влада Хмельницького проти карантину на вихідні. У Кам'янець-Подільському новий міський голова та нове вуличне освітлення в обласному центрі. Таким був черговий тиждень для Хмельниччини. Головні події останніх 7 днів у підсумках тижня. Хмельницькі підприємці не будуть дотримуватися карантину вихідного дня. Це офіційна позиція Асоціації хмельницьких ринків. Там кажуть, на роботу ходитимуть, інакше залишаться без копійки. Урядові рішення не приймають і не бояться штрафів. Переконують, про ринки у постанові жодного слова. Тому до змін задля її виконання не готові. Гадаємо, нещодавно хмельницькі правоохоронці запропонували ринкарям змістити вихідні. Замість понеділка та четверга, субота і неділя правоохоронці Хмельниччини рекомендують ринкарям змінити вихідні дні. Певне, таким чином можна виконати урядову постанову і не зазнати збитків. Підприємці натомість із копами не погоджуються. Основний заробіток і основне все, що ми продаємо, це на вихідні. Серед тижня тільки оптовики бувають приїжджати. Так як ми торгуємо в роздріб, то нам потрібно ходити на роботу. Одягати маски, я согласна, потрібно, але все-таки повинні працювати. Субота і неділя – то є робочі дні, і ми не можемо ці дні загубити. Тому що якщо ми не будемо працювати і в суботу, і в неділю, то ринки пропадуть. Пан Анатолій – директор одного із ринків. На посаді чоловік уже довгих 15 років. Переконує, бачив усе, утім такого, як зараз, не пам'ятає. Легендарний хмельницький речовий поступово згортається. У мене на ринку, скажу чесно, 237 кіосків, із них 150 працюючих. Пан Анатолій додає, люди просто не витримують пандемії та урядових рішень. Останнє про карантин вихідного дня людей просто ставить в безвихідь. Для більшості підприємців речовий – єдиний можливий спосіб заробітку та виживання. Дуже народу важко, дуже народу важко. Не дай Бог болячки, я вам даю гарантію, що якщо немає десь допомоги, чи зліва, чи справа, чи діти, чи родичі – все. Чоловік, до слова, сам після ковіду, тому за власні слова, каже, відповідає. Лікування йому і родині влетіло у добру копійку. У мене перехворіла вся сім'я, я то біля 150 тисяч. Де брати гроші на лікування, якщо немає роботи, незрозуміло. Батьки сидять на пенсії, і то жити на одну пенсію родителі теж не будеш, в мене маленька дитина. І теж треба щось одягнутися, і поїсти, і на англійські сходити, і ще кудись, і за все треба платити. Просто якщо сидіти вдома, то я навіть не знаю, за які кошти взагалі сидіти вдома. Зважаючи на це, речовий працюватиме за звичною схемою. Люди кажуть, це і протест, і безвихідь. Торговлі так взагалі немає. Вихідні люди вихідні, хтось би прийшов, щось би купив. Налоги треба платити, остальне треба платити. А як по-другому? Яка різниця, коли заразитися коронавірусом? В понеділок чи в суботу? Якщо закривати, то закривати. Якщо робити, то вже робити конкретно. Всіх днів. Вони таке колотять, що просто. Люди додають, не бояться ні штрафів, ані поліції, адже в постанові жодного слова про ринки. Ринки у нас відкриті. Свіже повітря. На свіжому повітрі це що на вулиці. То давайте на вулиці заборонимо людям ходити. Чому ринки закриті? Виконавчий директор Асоціації хмельницьких ринків певен, влада має або відмінити своє рішення, або допомогти підприємцям жити. У приклад наводить закордонний досвід з впровадженням компенсаторів. Якщо вони закривають когось, вони йдуть компенсатори. Хоча б 70-80% середньої зарплати компенсують, і люди сидять вдома вимушені, правильно, а у нас же цього нема. Зважаючи на це, каже Олександр Сніховський, ринки працюватимуть до останнього, адже COVID-19 – це страшно, утім, іще страшніше – померти від безгрошів'я. Влада Хмельницького проти карантину на вихідні. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив заступник міського голови. Володимир Гончарук певен, урядове ноу-хау неефективне і безпідставне. Додає, місто наразі не підтримує дії Львову та Рівного, котрі взагалі відмовилися виконувати кабмінівську постанову. Разом із тим, не заперечує, якщо влада не дослухається до регіонів, Хмельницький може піти тим же шляхом. Заступник мера пояснює, карантин в обласному центрі міг би бути доречним, втім не зараз, а 3 тижні тому. Коли Хмельницькому буде потрібний повний локдаун? Ви говорили про те, що влада на місцях має вирішувати. 3 тижні тому я б сказав, що сьогодні. Тому що міська лікарня була в дуже завантаженому ситуації і буквально кількість місць рахувалось десь 5-10, які були вільні. Сьогодні ж карантин у Хмельницькому – це зайве, адже ситуація із ліжкомісцями у місті наразі рівна. Їх не бракує, а отже і зачиняти місця на вихідні немає сенсу. Володимир Гончарук пояснює, зважаючи на це,
смертей та інші показники влада міста не сприймає чергової урядової постанови. Немає ніякого доведеного результату, і тому це є безглуздям, це навпаки, скажімо так, економічні тенденції негативні, запустить маховик, і потім ми будемо розбиратися з значно складнішими проблемами безробіття, бідності і так далі. Володимир Гончарук певен, для ефективної боротьби з пандемією центр має радитись з регіонами. Інакше регіони просто перестануть слухати владу. Подібні випадки вже маємо. Міська влада Львова, до прикладу, взяла і відмінила вихідні дні. У Хмельницькому поки йдуть іншим шляхом. Ми цим шляхом поки що не йдемо. Намагаємося в межах своїх повноважень довести і центральним органам влади шляхом надсилання листів і спілкування про те, що це є неправильно і не доведена ефективність. Заступник мера не приховує, тактика влади може змінитися. Ми поки що намагаємося в правовому руслі, але я не виключаю, що ближче до кінця тижня, якщо не буде знайдено жодного порозуміння, схожі рішення будуть і в Хмельницькому. Власне, у четвер, як повідомив заступник мера, має відбутися спільна урядова нарада із регіонами. Володимир Гончарук не приховує, сподівається, кожне місто почують і зрештою приймуть справді потрібні рішення. Віддайте наші гроші. З такими вимогами кілька десятків членів ДВК міста перейшли під територіальну виборчу комісію. З часу виборів минуло майже місяць, проте жодної винагороди люди не отримали. Чи досягли результату дружнім візитом до боржника – дивіться далі. Вибори закінчилися, депутати обрані, проте баталії продовжують колихати частину суспільства. Більше ніж 2000 членів дільничних виборчих комісій досі не заплатили за виконану роботу. Якщо ми відстояли 2 сутки, то нам повинні були виплатити повністю всю суму, а не таку, як треба. Ну, вибачте, я стояв 2 сутки. І що виходить, що ні за що? Люди таким діям з боку територіальної виборчої комісії міста Хмельницького обурюються. Кажуть, в інших районах розрахувалися ще близько 2 тижнів тому, а їх кожного дня годують обіцянками. Дзвонили в бухгалтерію, кошти будуть. Потім нам сказали, що затримують кошти в зв'язку з тим, щоб нарахувати, сказали, премію і зарплату виплатити разом. Та додають, мають інформацію, що їхня зарплата пішла на боротьбу із ковідом. Сказали, що наша премія така маленька через те, що пішло на лікарняні виплати ТВК. Шукати правду члени ДВК пішли до головного бухгалтера Хмельницької територіальної виборчої комісії. За словами головної фінансистки, тривала затримка у виплатах, спричинена помилками в документах. Зараз ми вже все перепровірили, і коди перебиваємо, і відправляємо всі кошти в приватбанк. Гроші пообіцяли виплатити вже впродовж 1-2 днів. Вибір зроблено. У Кам'янець-Подільському новий міський голова. Відповідно до результатів другого туру голосування, мерське крісло посяде свободівець Михайло Посідко, за якого віддали свої голоси понад 58% жителів. Спостерігачі опори кажуть, волевиявлення відбулося абсолютно демократично. Єдине, що не потішило, це чорний піар, котрий у Кам'янці просто лився рікою. Проти одного кандидата працювали з тим, що змальовували його образ як бандита, а другого кандидата опоненти розкручували як образ ніби як радикала, екстреміста, який, скажімо, має там все зруйнувати, захопити. Епосі чорного піару кінець. У Кам'янці-Подільському вже оголосили результати виборів. В опорі кажуть, настільки швидкого результату не очікували. Досить швидко, до речі, був прийом дільниць. Справа в тому, що на одну дільницю йшло від 5 до 10 хвилин. Ми засікали спочатку десь 10-9, потім 5-6, досить оперативно. І, власне, вже на 1:40 ночі було прийнято 41 дільниця із 59. Між 5 та 6 ранку у ТВК офіційно повідомили прізвище переможця. Мерське крісло, відповідно до результатів волевиявлення, тепер посяде свободівець Михайло Посідко. У нього понад 58% голосів. В опорі кам'янецькі вибори називають демократичними. По факту ми бачимо, що якихось системних порушень не було. Тобто їх були такі ці поодинокі, їх можна, скажімо, списати на окрему ініціативу окремих, скажімо, учасників виборчого процесу. Такого, щоб системних якихось речей, які відбувались на багатьох дільницях, скажімо, немає.
Впродовж 15 листопада правоохоронці отримали лише 6 повідомлень про правопорушення. Не всі вони стосувались Кам'янця, адже у районі тривали й вибори до Судилківської, Маківської сільських рад та Гуківської селищної ради. 2 з яких щодо фотографування виборчого бюлетеня, по одному щодо вкидання виборцям в скриньку для голосування 2 бюлетенів, щодо голосування одним громадянином 2 рази, неприбуття комісії до одного з виборців для голосування за місцем проживання, перебування на виборчій дільниці одного з членів комісії з COVID-19. Наразі, кажуть правоохоронці, перевірка інформації щодо правопорушень триває. Разом із тим, попередньо додають, більшість із вказаних звернень свого підтвердження не знайшли. Від міста до громади. Дражнянська міська ОТГ – нова адміністративна одиниця на мапі Хмельницької області. Під одним дахом відтепер буде 39 населених пунктів. Утім, 2021 рік не буде легким, адже розраховувати треба лише на себе. Підтримки з боку держави, такої, як була на старті децентралізації, вже не буде. Натомість обов'язків додасться. Новонароджені децентралізацію. Юридично їх ще не існує, однак вони вже планують майбутнє. Дражнянська міська об'єднана територіальна громада – нова адміністративно-територіальна одиниця на мапі Хмельницької області. Ще ж треба ліквідувати старі сільські ради, треба зліквідувати міську районну раду як юридичні особи, треба створювати ОТГ, ну далі вже як юридичну особу. Ми ще до цього навіть ще не бралися. Після юридичних процедур ліквідації почнеться довгий тернистий шлях господарювання. Під одним дахом фактично проживатиме 39 населених пунктів. Новообраний голова переконує, те, що вони прогавили 5 років добровільного об'єднання і купу державних грошей, вина керівників сусідніх сільрад, які лобіювали власні інтереси. Більша частина сільських рад і другі посадові особи, вони хотіли просто лишитися на роботі. Скільки втратили грошей, рахувати не беруться, а от як виживати без держдотацій, вже митикують. Нинішній річний бюджет Дражні – 18 мільйонів гривень. Голова зізнається, цього замало, однак через карантин тут і цього не було. Наприклад, через звільнення Укрзалізниці від сплати земельного податку тут не дорахувалися близько 1,5 мільйона гривень. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль в ефірі одного з центральних телеканалів заявив, що реформа децентралізації є однією з найуспішніших і громадянам стало простіше комунікувати із владою. Внаслідок децентралізації місцева влада стала сильною, а місцеві громади отримали землю, гроші та повноваження, а разом з ними і відповідальність. Сьогодні все на місцях є. 2 мільйони гектарів землі сільськогосподарського призначення передали. 509 мільярдів – це розмір місцевих бюджетів у 2021 році. Вся повнота влади та відповідальність передана головам громад і обраним радам. Щодо заяви прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Андрій Ковпак каже, теорії звучить вражаюче, а на ділі – не дуже. Наприклад, в нас на нашій дражнянській громаді в нас немає таких великих якісь потужних підприємств, які б там дали великий податок. Це якщо в загальному, то цифра да, величезна, але дай Бог, щоб воно нам щось попало в нашу громаду з тих податків, які були озвучені. Щодо джерел наповнення бюджету новоствореної Дражнянської ОТГ, сподіваються на акциз і на землю. Однак, каже, усе в руках урядовців і парламентарів, бо з об'єднанням господарських проблем додасться. Це і сільські водогони, вуличне освітлення, вивіз сміття, плюс проблеми з передачею майна на баланс громади. Голова каже, в ідеалі механізм мав би бути дуже простий. Все дуже просто, щоб отримувати об'єкт, просто треба нам направити податкові надходження. Якщо, наприклад, лишати в міській громаді, то просто направити податкові надходження до нас в громаду. От і все. Утім, як воно буде на ділі, прогнозувати не береться. Андрій Ковпак – один із наймолодших обраних голів ОТГ в області. Йому 35 років. Однак він здобув рекордну підтримку виборців – 86,94% голосів. Цим навіть на 0,1% перевершив результат хмельницького мера Олександра Семчишина. З настанням холодів зростає небезпека пожеж. Пічне опалення у будинку – це ризик займання. Ще один невідомий ворог – чадний газ. У зоні ризику неблагонадійні сім'ї та ті, хто має дітей. Часто батьки нехтують правилами безпеки та лишають малечу у кімнаті з електроприладами та розпеченими грубками. Рятувальники провели рейд, аби нагадати, як можна уникнути лиха у власному помешканні. Село Стовченці. Тут на обліку у соціальній службі перебуває 14 осіб. Серед них багатодітні родини. У Тетяни 3 дітлахів. Поки школярі навчаються, рятувальники нагадують Тетяні та її матері правила безпеки під час експлуатації грубки. Посілочки покажете дітям, не залишали дітей, були обережні.
Жінка каже, усі зауваження надзвичайників слушні, тож їх врахує. Опалює будинок дровами, хоча має й газ. Певнить, малих не залишає без нагляду. Ми стараємося їх не залишати самих. Максимум, там, щоб там 10 хвилин, це десь вийти, там, дати курам, там ще щось, отаке все. А це вулиця Лесі Українки. У напівзруйнованій хатині тут живе онкохворий Анатолій разом зі своєю дочкою. У неї соцслужби забрали дітей, а от за хворим батьком їй теж ніколи доглядати. Та віддати чоловіка у притулок не можуть, бо не самотній. Раніше вони палили обше серед хати. Просто собі зробили таку пічечку серед хат, а на сьогоднішній день там вимурована невеличка групка, і так вони опалюють. Соцпрацівниця додає, допомагають Анатолію харчами сусіди. А нещодавно у будинку поблизу сталася пожежа, тож побоюються, щоб і хата навпроти не згоріла. Загорівся в каміні десь саджу, то стали гасити, то розірвало той камін. Готується до холодів і цей чоловік. Просить називати його Борисом. Каже, знає, як безпечно палити у грубці дровами. Для печки, щоб все було в порядку. Металовий ліст, щоб на полу, щоб від печки, мебелі, щоб метр розстояння, щоб було до печки розстояння, щоб спокійно, безпечність було. Хоча зими тепер і не такі суворі, як у попередні роки, та навіть маленька жаринка може накоїти лиха. Частина господарів, які мають газ, переходять на тверде паливо через економію. А от малозабезпечені родини перебувають на контролі відповідних служб, хоча і вони не завжди можуть вплинути на ситуацію. Якби це були одинокі люди, то їх можна було десь направити в будинок-інтернат, а так як в них є близькі і рідні, і сільська рада тут не в змозі їх примусово якось попливати, щоб їх десь відправили. Рятувальники кажуть, такі рейди проводять з настанням холодів та впродовж усього опалювального періоду. Більша увага – соціально вразливим сім'ям. Малозабезпечені сім'ї, багатодітні, саме таким сім'ям, щоб довести до них основні правила пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електронагрівальних приладів. З початку року в Хмельницькому районі в житловому секторі виникло 47 пожеж. Нове вуличне освітлення. Цього року міську мережу ліхтарів комунальники оновили на 3 вулицях. Частину робіт довелося скоротити через карантин і, як наслідок, обмежене фінансування. Де і за скільки світитимуть сучасні LED-світильники – у наступному сюжеті. Не за горами довгі зимові вечори, тож саме у цей час актуальне питання освітлення вулиць. Капітально відремонтованих їх в цьому році у Хмельницькому 3. 700 тисяч витратили на оновлення частини вулиці Свободи. Там встановили LED-світильники від Зарічанської до вулиці Шевченка. Ми там встановили 80 нових сучасних LED-світильників потужністю 140 Вт і замінили 2,2 кілометри траси також. Одним словом, вулиця капітально відремонтована. Головна транспортна артерія міста Кам'янецька теж буде з новими ліхтарями. Кам'янецька завжди характеризувалася інтенсивним рухом транспорту, саме тому в цьому році тут також запланували зробити частину освітлення. Зробляться від філармонії до повороту на вулицю Героїв Майдану. Вулиця Ювілейна цього року також отримала нові світильники. Раніше поодинокі ліхтарі там вживилися електроенергією від будинку місцевих. Встановили 57 LED-світильників, встановили новесеньку шафу освітлення. Вартість об'єкта, якщо я не помиляю, десь близько 350 тисяч. Також дуже гарне освітлення там, сучасне, якісне. Як кажуть комунальники, нові світильники мають гарантію 7 років, а старі використовують повторно. Використовуємо. Повторно використовуємо ці світильники. Шкода ці світильники списувати, якщо вони ще служили вірою і правдою, то можна їх встановлювати на інших вулицях. Наступного року на підприємстві планують збільшити кошторис на виконання робіт. А от у 2020-му через карантин фінансування було обмежене. Зберегти здоров'я. У Хмельницькому волонтери рекомендували перехожим відмовитися від цигарки. Акцію провели до Міжнародного дня боротьби з тютюнопалінням. Поблизу одного із супермаркетів хмельничанам замість сигарети пропонували яблуко. Соціальну акцію проти паління провели біля підземки поблизу колишнього заводу «Темп». Саме тут зазвичай людно, тож курців вистачає, а альтернативою цигарки цього дня могло стати яблуко. Шкідлива звичка чи здоровий спосіб життя? Сьогодні волонтери намагалися відмовити людей від паління. Таких виявилось небагато. Людям волонтери пропонували фрукти. Курці з досвідом на таку пропозицію не погодились. Куріть. Ну, а я пропоную яблуко. Яблучко закусити. Це треба було з дитинства, як то кажуть, не курити.
Воно вже війшло в привичку, вже все, тут таке діло. Серед перехожих і ті, хто негативно ставиться до паління або свого часу відмовився від цигарки. Зараз така тенденція, що дівчата більше навіть палять, ніж юнаки. У мене син дорослий, 29 років, інколи покурює, дуже великий якби мінус. Так що бажаю всім, щоб такого ніколи не було і не повторялося. Зустріли біля супермаркету ми і Володимира Сидоровича. Чоловік каже, любить спорт, до цього заохочує і сучасну молодь. Оте, що виходить, що немає чим їм зайнятися, і ніде немає зайнятися, то це курить через то виходить. Мені вже буде 60, я вже 60 років, може, і не курю. Коли з дівчиною зустрічався, то закурив, бо вона курила, і я її кинув, і курити кинув. До соціальної акції доєдналися волонтери антинаркотичної організації. В кожного з них своя історія боротьби із залежністю. Найважливіше, кажуть, не втратити дорогоцінний час, адже шкідлива звичка руйнує здоров'я. Мені страшніше було, скажімо, кинути палити, чи кинути там алкоголь, чи наркотики. Сама думка, що я не буду курити, ну, скажімо, лякала. Да? День починався з цигарки. Поклеїли волонтери і інформаційні плакати з контактами соціальних служб. Дуже багато молоді, навіть школярі, вони вже пробують цигарки і це руйнує їхнє здоров'я. Тому ми вирішили провести таку акцію і назвали її «Обери життя». В переході ми поклеїли такі інформаційні плакати, які розповідають про шкідливий вплив куріння на організм людини, на організм жінок під час вагітності. Такі акції соціального спрямування організатори періодично повторюватимуть. Адже зізнаються, сучасна молодь соромиться говорити про свої проблеми відверто. У Хмельницькому визначили переможців соціальної акції «Будиночок для сироти». Її проводять у нашому місті вже вдруге. Мета – привернути увагу до теми сирітства. Загалом близько 200 учасників презентували доробки у вигляді хатинок. Їх разом із солодощами та листами передадуть у будинки сімейного типу та інтернати. Маленька Ангеліна у свої 5 вже знає, що є дітки без батьків. Саме для них разом із мамою Ілоною змайструвала сучасний будиночок. Тут є усе необхідне для життя, а найголовніший компонент – це любов. У нас була така ідея, що от, окрім звичайного банального будиночку, в дітей повинна бути мама, тато, бабуся, дідусь, сім'я. От у неї була ідея домашні тварини, іграшки, повноцінне життя. Загалом у соціальній акції «Будинок для сироти» взяли участь понад 200 учасників. Серед доробків – колективна творчість. До прикладу, у школі номер 21 до створення імпровізованої хатинки долучився увесь другий клас. Ці діти вже змалечку знають, що таке допомагати нужденним. Відправляємо, наприклад, збираємо речі, на реабілітаційні центри, на дитячі будинки, які знаходяться в місті Хмельницькому і поза містом Хмельницьким. Ми активно беремо участь, батьки долучаються дуже і матеріально, і чим потрібно допомогти, тим і допомагаємо. Переможці проєкту отримали дипломи та солодкі подарунки за свою творчість. А діти без батьківського піклування – можливість бути всиновленими. Адже після підбиття підсумків акція набула соціального резонансу. Люди долучилися після акції до наших поїздок, пропонують свої послуги, такі, наприклад, як речі приносять, послуги транспортом своїм, щоб відвідувати ці родини, тому що родин дуже багато, а з цією ситуацією, з кризою, їх стає ще більше з кожним роком. І вони потребують особливої підтримки в далеких селах, де немає такої інфраструктури. Усі змайстровані хатинки організатори розвезуть у сиротинці та будинки сімейного типу. Одні бажають, а інші здійснюють бажання. Підопічні Карітасу пишуть листи до Миколая. Таку акцію благодійний фонд проводить вже понад 10 років. Діти з неблагополучних чи мало забезпечених сімей, вихованці інтернатів до 19 грудня замовляють подарунки. Здійснюють дитячі бажання пересічні хмельничани. Та як в мене дітей є багато, то мрії повинні збутися у кожної дитини. У пані Ліди 6 дітей, 2 дітей. Дівчаток та 4 хлопчиків. Сьогодні багатодітне сімейство вперше пише листи до Святого Миколая. Старші самі, молодшим допомагає мама. Кажуть, він свої хоче, бо так як ми не дуже їм так розрішаємо, що буде той, то вони вже собі самі захотіли. То той. Хто павербанк, а хто хотів, то радіоколонку. А старший то захотів більярдного стола. Вероніка полюбляє слухати музику, тож у Миколая просить радіоколонку та навушники. У її брата Ярослава мрії схожі. Наушники, пауербанк і флешку.
А ось миколаями для цих дітей стануть хмельничани. Листи з дитячими мріями представники Карітасу поширюють серед меценатів, підприємств, установ, які підтримують цю акцію. Її, до слова, проводять вже понад 10 років. Минулоріч, до прикладу, 400 дітей з неблагополучних чи мало забезпечених сімей отримали подарунки. Минулого року теж близько 400 діток писали листи від Святого Миколая та отримували бажані подарунки. Кажуть, що їхні мрії здійснилися. Ми стараємось, щоб кожен подарунок дійшов до дитини. Цього року, сподіваються, у Карітасі хмельничани знову підтримають благодійну акцію. Працівники фонду вже зібрали 400 дитячих мрій. Тепер чекають тих, хто їх реалізує. Можна прийти до нас, в благодійний фонд «Карітас», і взяти лист. Наша адреса – Зарічанська, 10/3. Також можна підтримати проект на українській біржі благодійності «Диво від Святого Миколая». Благодійна акція стартувала 12 листопада та триває до 11 грудня. До того часу кожен охочий може долучитися до доброї справи, стати для якоїсь дитини Миколаєм та здійснити її мрію. Таким був тиждень, що минув. Бережіть себе і будьте здорові!